Вітаю! В ефірі книга «Скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувались в нюансах законів, податків, реформах. І тема нашої сьогоднішньої передачі – субсидії. І ще раз про субсидії. Чимало українців з острахом очікують на холоди та початок опалювального сезону. А все через чималі суми у платіжках, які їм доведеться рано чи пізно сплатити. Тож не дивно, що вони все частіше замислюються, а чи не спробувати отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Ті ж, хто її мають, хвилюються, щоб, не дай Боже, не зняли чи не запізнились з перерахунком. Люди скаржаться, що за змінами у нарахуванні субсидій важко встежити, а про всі нюанси у новинах не розкажуть. Книга «Скарг» вирішила виправити ситуацію та прояснити картину з оформленням та перерахунком субсидій на Хмельниччині. Ми на сьогоднішній день у порівнянні із аналогічним періодом 2015 року маємо у 7 раз збільшену кількість одержувачів субсидій. Тобто, якщо у нас в опалювальний період 2014-2015 року на обліку перебувало 35 тисяч сімей, то в опалювальний період вже 2015-2016 року ця цифра склала 218 тисяч. На сьогоднішній день вже ми призначили, одержують у нас субсидії 208 тисяч сімей, в тому числі тут включені сім'ї, яким було обрахований розмір субсидії на неопалювальний так званий сезон з травня по жовтень, які до нас не зверталися абсолютно в цьому році, але яким зроблений розрахунок на неопалювальний період, яким, можливо, не вийшла субсидія, або субсидія вийшла, так ми говоримо про те, що на 0 гривень вони призначена субсидія на неопалювальний період. З 1 жовтня всім одержувачам, в тому числі тим людям, які не отримували субсидію в літній період, буде здійснено перерахунок в зв'язку з початком опалювального сезону, і будуть призначені відповідні кошти як допомога, як субсидія. На сьогоднішній день очікуємо, що до нас додатково у вересні, в жовтні, в опалювальний період звернеться близько 80 тисяч сімей. Це додатково до тої чисельності, яка була вже одержувачами субсидій в цьому році, в опалювальний період, скажімо так, минулого і цього року. Яка ситуація з оформленням субсидій у Хмельницькому? У місті Хмельницькому призначено сьогодні житлових субсидій більше 32 тисяч 600 сімей. Для неопалювального сезону це досить високий показник за останні роки. І ми плануємо, що призначених субсидій в опалювальний сезон будуть отримувати до 45 тисяч сімей нашого міста. Якщо сьогодні отримує житлові субсидії кожна третя сім'я, то в опалювальний період це може бути кожна друга сім'я. В попередньому опалювальному сезоні оформили субсидію сім'ї з меншим достатком. В зв'язку з підвищенням очікується, що в цьому сезоні буде така особливість, що за субсидію звернуться не тільки малозахищені верстви населення, пенсіонери, але і сім'ї з дітьми, і ті сім'ї, в яких доход на рівні 3-3,5 тисяч гривень. Як зараз оформити субсидію? Як і в попередні роки, ми продовжуємо прийом за спрощеним порядком. Тобто для того, щоб звернутися за житловою субсидією, сім'ї потрібно заповнити заяву і декларацію. Причому в тому наголошую, що це не обов'язково має зробити власник житлового приміщення. Сьогодні чинним законодавством передбачено, що звернутися може одна з осіб, яка зареєстрована в цьому приміщенні. Особа має бути повнолітньою. Сім'я може подати таку заяву послати поштою або у електронному вигляді. Навіть передбачено, що якщо сім'я відправляє заяву і декларацію в електронному вигляді і має електронний підпис, то не потрібно буде приходити до нас і такий підпис ставити в оригіналі.
Звичайно, якщо більшість сімей нашого міста скористається цим спрощеним порядком, таким чином вони допоможуть нам вчасно розглянути рішення про призначення, тому що не будуть створюватися черги, не будемо відволікатися на розмови і консультації, і, звичайно, більше часу зможемо приділити опрацюванню самих заяв і декларацій. Чи потрібно тим, хто вже отримував субсидію, йти до управління соцзахисту для уточнення інформації? Ті, хто у нас отримував субсидію, але на неопалюваний період з травня по жовтень субсидія не була призначена, або була, скажімо так, нульова субсидія, додатково необхідності звертатися з певними якимись документами немає. Проте хотів би зазначити, що якщо у цей період в складі сім'ї відбулися зміни щодо кількості зареєстрованих на житловій площі громадян або в зв'язку з реєстрацією додаткових осіб, або в зв'язку з зняттям з реєстрації, у зв'язку з там смертю, народженням і так далі, тому необхідно подати таку інформацію в органи соціального захисту населення. Особи, або які входять в склад сім'ї зареєстрованих, які вже отримали субсидію, або яким субсидія призначена в нульовому розмірі, у разі здійснення ними покупки, оплати послуг, придбання товарів на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень, також зобов'язані повідомити про це органи соціального захисту населення, для того, щоб ми вирішили питання в подальшому стосовно визначення права сім'ї на отримання субсидії відповідно на підставі рішення комісії при районній державній адміністрації або міській раді. В управлінні праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради переконані, що черги у соцзабезах утворюються через тих, хто хоче забрати повідомлення, а не оформити субсидію. Як таких черг щодо самого призначення, тобто звернень за прийомом документів, у нас немає. В нас на протязі робочого дня в якісь часи створюються черги щодо отримання повідомлень. Навіть якщо сім'я не отримує таке повідомлення, то сума отриманої субсидії відправляється напряму комунальним організаціям, і вони таку суму можуть побачити в рахунках, які посилають комунальні організації їм до оплати. Тобто рахунки по оплаті присилаються з урахуванням житлової субсидії. І хоча, як переконують чиновники, немає нічого простішого за оформлення та користування субсидією, на ділі у людей виникає чимало запитань і нарікань. Я в прошлому році оформляв, син був на Донбасі, я оформляв півроку. З таким скандалом, що мама не горюй. І вмішувався начальник соцзахисту. Інакше то загубили, то нема, то. В прошлому році був ужас, сьогодні. Ну, оце прийшов продовжувати. То не знаю. Ну, хотілося б краще. І до Європи нам дуже-дуже далеко. Оформити її не тяжко, користуватися, ходити постійно за повідомленням, коли змінюються тарифи на опалювальний сезон, на опалювальний, то це проблематично. Особливо той, хто працює, відпрошується з роботи, стояти в велику чергу, це зараз ще небагато людей, зазвичай їх більше, тому це проблематично. Взагалі, я вважаю, що проще зробити нормальні тарифи на комунальні послуги і не стояти черги. Зверніть увагу, що одноразова допомога на оздоровлення не повинна враховуватись до загального сукупного доходу під час обрахунку субсидії. Коли ми вже на місці обраховуємо субсидію, наші спеціалісти обраховують субсидію, на жаль, допомога на оздоровлення нічим не відокремлюється, вона включена в загальний сукупний дохід. А тому вона враховується, допомога на оздоровлення, саме під час розрахунку розміру субсидій. От для того, щоб її не враховувати, необхідна довідка. На жаль, ті засоби, які на сьогоднішній день передбачені в Державній фіскальній службі, яка надає нам певну інформацію, не відокремлюють вони по кодах допомогу, саме сума коштів допомоги на оздоровлення. Які ще доходи не враховуються під час нарахування субсидії?
до сукупного доходу сьогодні не включаємо сплачені особою аліменти. Тобто доходи від розміщення депозитів. Хотілося б підкреслити, оскільки також надумані думки, чутки про те, що у осіб, у громадян, у яких є депозити, субсидія їм або не призначається, або там будуть здійснюватись певні перевірки, каральні якісь заходи, санкції застосовуватися. Тобто нічого такого на сьогоднішній день не передбачено. Також не включається допомога громадських та благодійних організацій під час призначення субсидії особам або членам сім'ї цих осіб, які беруть участь, безпосередню участь в антитерористичній операції, та членами сімей до сукупного доходу не враховується грошове забезпечення та інші види соціального забезпечення або благодійна допомога, яка надається таким особам, тобто учасникам антитерористичної операції. Під час обчислення сукупного доходу для розрахунку субсидії враховується загальний сукупний дохід за 2015 рік без врахування податку з доходів фізичних осіб. Тобто цей податок, найбільший податок, який сплачується сьогодні громадянами під час отримання ними доходів, він не враховується до сукупного доходу під час визначення розміру субсидії. 8 вересня прийнята постанова, відповідно до якої також не будуть включатися кошти, отримані як благодійна допомога на протезування особам, якщо вони отримали певні ушкодження здоров'я, а також суми коштів, які виплачуються через фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві, тобто так звані регресні кошти, які виплачують за ушкодження здоров'я на установі, які отримав працівник. До речі, для непрацюючих осіб працездатного віку дохід визначається вже як 2 прожиткових мінімуму, а не 1, як це було досі. Для працездатних осіб, крім осіб, які навчаються за даною формою навчання у загальноосвітніх, професійно-технічних, вищих навчальних закладах і проживають разом з батьками чи іншими членами родини, осіб, призваних на строкову військову службу. У разі, якщо середньомісячний дохід протягом періоду, за який визначається сукупний дохід, а це 2015 рік, менший від прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на такий період, у розрахунок розмірів прожиткового мінімуму, враховується дохід на рівні 2 прожиткових мінімумів на одну особу. Тобто таким чином дохід таких осіб збільшується. Відбулися також зміни із обчисленням сукупного доходу для розрахунку субсидій для пенсіонерів, які лише нещодавно вийшли на пенсію. Новоприйнятою постановою непрацюючим пенсіонерам, які у 2015 році працювали, а на сьогоднішній день, станом на час подання заяви про призначення субсидії, не працюють, вони можуть подати свої доходи за останній місяць, який передує місяцю звернення з наданням субсидії. Тобто, якщо вони звертаються в нас у вересні місяці, вони можуть дати свої доходи за серпень місяць. А на сьогодні все. Прощавайте.